Хімічна кастрація педофілів. Верховна Рада України ухвалила законопроект щодо посилення відповідальності для тих, хто скоїв статевий злочин. Згідно з документом, курс терапії буде примусовим. Зокрема, посадовці підтримали рішення про публічний реєстр осіб, що були засуджені за зґвалтування неповнолітніх. Цей метод покарання також практикують у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Ізраїлі та країнах Європи. До прикладу, в Німеччині кількість повторних випадків насилля зменшилася з 80% до 3%. Тож, чи підтримують новий закон Прикарпатці, дивіться у бліц-опитуванні. Я думаю, правильно, тому що якщо повторилось раз, може повторитися ще раз. Ну і це буде гарна наука для інших. Це дітки, як може бути інакше? Я думаю, що другого просто не може бути. Чоловік, який скоїв злочин, такого повинен понести покарання відповідально, навіть такого типу. Я думаю, що це все правильно зробили. Більше таких законів приймати. Я такий вислів п'ятюзі по заслузі. Я думаю, що так має бути. Або, наприклад, запропонувати якісь інакші методи. Подивіться, що це робиться. Дитина не може спокійно гуляти, так? Молодих, навіть жінок вже чіпають. Ну, це вже взагалі. Я за. І то не хімічну, а я би взагалі хірургічну.